До нашого ефіру доєднується гість Геннадій Максак, виконавчий директор Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий день. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер закликав Путіна негайно вивести війська з України і сідати за стіл переговорів, бо розв'язана Путіним війна б'є по всьому світові, не лише по Україні. На вашу думку, Кремль дослухається? Я думаю, що ні, навпаки, він бачить, що тепер уже є певні різноголосся в рамках Європейського Союзу, і солідарність, яка початком була у виразі і певних санкцій, пакетів, і допомоги, може зараз тестуватися якраз таким заявам, бо насправді ми ж не знаємо, що таке вивести війська. Це залишити, знову ж таки, ті самі рубежі, які зараз, де вони стоять, позиції, чи щось інше. Тому я думаю, що наразі треба розуміти, що українська позиція, про яку, власне, говорять наші керманичі, що Україна має визначати, що є перемогою для України. Власне, наші партнери, як партнери, мають до цього дослуховуватися. Тоді перейдемо до іншого. Пекін та Москва проводять військові навчання на тлі візиту президента США Джо Байдена в Японію. Ми бачили, чим закінчилися для України зимові навчання в Білорусі. Ці навчання можуть відобразитися на Україні? Я думаю, що вони відобразяться, ну, власне, і ситуація з війною Росії проти України відображається, власне, і на тому сегменті, і на тому, на тій частині світу. Бо насправді якраз це була демонстрація сили двох тимчасових партнерів. Ми не можемо про те, що це стабільне партнерство між Китаєм і Росією в цих своїх там якогось військових діях і навчаннях. Але це показ того, що ми бачимо, що ви говорите, ми чуємо, що ви говорите. І якщо на порядку денному цього зібрання, яке було в Японії, це було чотиристоронній союз, діалог щодо безпеки, то, власне, і питання Китаю і у Росії були на порядку денному. То, власне, вони про це і говорили і показували, що вони можуть діяти. Але це ще теж привіт президенту Байдену через його заяву про те, що він готовий у військовий спосіб захищати безпеку Тайваня. А військові наслідки які можуть бути? Чи неможливість після цих навчань? Ну, ви знаєте, військові навряд чи. Там, в принципі, і Північна Корея намагалася ракети балістичні в море запускати, показати, що вона теж до чогось спроможна. Але насправді, я думаю, що якщо говорити про Росію, то немає настільки ресурсів і немає настільки там сили, які були виражені. Щодо Китаю, він розуміє поки асиметрію і дисбаланс, який є в регіоні. Ну, і, власне, я думаю, що це дійсно демонстрація того, що він хоче мати більше впливу в Азії. І він сприймає те, що зараз йде війна, власне, тимчасовий партнер Росія, який воює з Україною, власне, і з західним світом, який нас підтримує, то це є можливість для Китаю посилити свій вплив військовий і політичний. Але військовий не в тому, щоб почати якісь там загарбницькі війни, бо це не є політика Китаю. Вони все ж таки орієнтуються більше на економічний вплив і на розвиток економічних якихось коаліцій, які б допомагали їм свої інтереси просовувати. Але те, що бази будуть збільшуватися, їх кількість, це так. Це може бути ознакою переходу з тимчасового партнерства на постійне? Якщо говориться про Росію і Китай, я думаю, що все-таки інтереси дуже далекі. Китай сприймає, наприклад, якщо ми говоримо про те, що він хоче мати більше впливу в Південній Азії, то це, скоріше, для нього Росії як певний такий тил спокійний і з півночі, що ніхто не нападе і не буде впливати на його інтереси. Втім, я думаю, що щодо Азії достатньо різні позиції у Москві і у Пекіна. Володимир Зеленський прокоментував мовчазну позицію Китаю. Каже, це краще, ніж пряма підтримка і допомога РФ. Та чи не є мовчання ознакою вичікування? І що ж може змусити Китай висловити, зрештою, позицію свою? Ви праві, йде вичікування, але це вичікування грає і проти самого Китаю, бо насправді ті інтереси, які він має, і, власне, ті проблеми, які він має всередині країни, це те, що потребує більш чіткої реакції і визначення, на якому ж полюсі грає КНР. Але наразі ми бачимо, що дійсно Китай заявляє про територіальну цілісність України, він не задоволений тим, що відбувається в Україні, і те, що Росія почала цю війну. Можливо, була домовленість, про яку проінформував Путін Сі Цзіньпіня, що це буде 3 дні і все потім налагодиться, але не так. І тому Китай втрачає дуже великі шматки своєї торгівлі. Власне, це впливає і на інфляцію в стороні країни, а це дуже погано, бо мають певні неспокої суспільні якраз в Китаї. А в листопаді має бути 20-й з'їзд партії, де Сі Цзіньпін має перебиратися. Тому тут я думаю, що він подумає тричі перед тим, як зважати на якісь окремі кроки. Але те, що це впливає на Китай, ця ситуація, це однозначно.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба не вірить, що міжнародні партнери зможуть допомогти в деблокуванні портів для експорту зерна. І в той же час ООН заявляє, що зерна лишилось на 10 тижнів. Отже, чи може світ піти на поступки Росії, аби не було голоду? Різні способи зараз намагаються досягати наші партнери, але насправді вони не тільки дієві, як би нам хотілося. Ми бачимо, що навіть ті заяви, які ми відчуваємо, що йдуть, напевне, коштом України, бо зняття санкцій із Росії, із Білорусі, це не є той крок, який послабить агресію і зменшить присутність в Україні військ Росії. Але навіть він не може розблокувати, бо насправді це дійсно... Ми мусимо сприймати цю продовольчу кризу як один з інструментів цієї війни. Це не є просто те, що от зараз вони нам розблокують і все буде добре. Ні, це один із впливів. Розхитувати солідарність, намагатись шукати шпарини, куди можна залізти і таким чином розбити цю коаліцію на підтримку України. Тому я думаю, що дійсно тут міністр Кулеба правив, що такими легкими кроками і неповними діями ми навряд чи зможемо запустити або відновити процес поставки продовольства до інших регіонів світу. Я правильно розумію? Тобто це був продуманий сценарій Кремля і Путіна? Я б не перебільшував, що він це планував саме початку, але я думаю, що він адаптується і бачить, що це дійсно вплив, коли і ООН виказує певні можливості щодо, а можливо, дати знімом санкції, і інші держави, наприклад, включається те, що треба проводити перемовини, і Китай підтримує, до речі, цю позицію, що треба розблокувати канали, але насправді, думаю, що поки він не відчує, що дійсно йому знімуть санкції, то він на це не піде. А Україна, звичайно, буде проти цих зняття санкцій, бо це, знову ж таки, коштом нашої безпеки, коштом життів наших співвітчизників українців. Європейські лідери Марк Рютте, Еммануель Макрон кажуть, що шлях України до членства ЄС може розтягнутися на 15 років, поки на черзі балканські країни. Які ж перспективи отримати хоча б статус кандидата? І от в контексті війни, що він нам дає? Ви знаєте, в принципі, я не розумію цього гвалту, який звели якраз великі країни Європейського Союзу, це Німеччина, Франція, Нідерланди, щодо того, що ми ще не готові отримати статус навіть кандидата на членство в Європейському Союзі. І вони намагаються працювати якраз з цією тезою, що вам багато над чим працювати. Я думаю, що якраз кандидатство – це і є період, спочатку якого вже йде правильна планомірна підготовка до членства. І це дійсно може мати багато років. Може 5-7. Середній термін від того, як країна отримала статус члена і до того, що вона отримала або завершила переговори щодо вступу до Європейського Союзу, займала там біля 7 років. Було більше. Але ми розуміємо, що це дійсно дуже важкий шлях, який мусимо пройти. Тому щодо самого кандидатства, шанси є. І зараз урядовий десант, парламентський десант і громадський десант їздить по столицям, які мають сумніви, і намагаються умовити, що дійсно це є гарний шанс для України не тільки для того, щоб ми розвивалися, але й те, що відзначили і щодо перспектив закінчення війни. Адже позиція кандидата дає нам більше розуміння, що ми йдемо спільним фронтом і можемо домовлятися з інших позицій щодо того, які мають бути результати закінчення цієї війни. А по безпекових позиціях? По безпекових, я думаю, зараз ми бачимо, що Європа не тільки допомагає нам, а й сама формує новий підхід до безпеки і оборони. На цьому тижні йдуть нові перемовини між партнерами щодо створення нових фондів, щодо посилення безпекової співпраці, співпраці розвідок, нові підходи до фінансування оборонних проєктів. Тобто, я думаю, що Україна може бути частиною. І розуміння Росії, що це частина більшої системи, що це сила і розмова з позиції сили сильного, а не слабкого, це може теж вплинути на те, яким буде і сам перебіг перемовин, і його результати. Дякую вам за розмову. До нових включень. Нагадаю, це був Геннадій Максак, виконавчий директор Ради зовнішньої політики «Українська